Вітаю у файному ранку. Новини. Через заборгованість на гарячу воду тернополянам наразі не відключатимуть її у зв'язку з частковим отриманням номінацій на природний газ від «Нафтогаз України», каже менеджер адміністративної діяльності «Тернопільтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Підприємство буде надавати послугу з постачання гарячої води з врахуванням графіка відключення котелень на ремонтний період. Зазначу, на сайті «Тернопільтеплокомуненерго» повідомили, що через заборгованість підприємству за послуги гарячого водо- і теплопостачання в 50 мільйонів гривень з 10 липня планували припинити централізоване постачання гарячої води. Натомість призупинили. Ми повідомляли на нашому сайті і в засобах масової інформації, що з 10 числа ми припиняємо подачу гарячої води нашим споживачам в зв'язку з тим, що заборгованість за надані нашим підприємством послуги складає близько 50 мільйонів. Це призводить до того, що наше підприємство просто фінансово не має можливості закупити газ, отримати номінацію від НАК «Нафтогазу України» для того, щоб далі продовжувати роботу і надавати якісні послуги з гарячого водопостачання. Але на даний момент десь трошки ситуація змінилася. Ми отримали номінацію від «Нафтогазу». Не можу сказати, тому що ще немає офіційного підтвердження з Києва, скільки це того газу і наскільки нам його вистачить. Але факт того, що з 10 числа ми не припиняємо подачу гарячої води з нашим споживачам. Ну, буде щось змінятися, значить, будемо само собою повідомляти попередньо. Трошки зрушилася проплата від споживачів, почали, можливо, і трошки краще проплачувати, але це не є так суттєво і воно десь не дуже міняє ситуацію. Ну, ці борги накопичилися не сьогодні, не вчора, це останніми роками, десь приблизно останніх 4 роки така ситуація виникла з проплатою. Сьогодні, у День християнського свята верховних апостолів Петра і Павла та відзначення Дня міста Чорткова, на подвір'ї Катедрального собору у Чорткові планують встановити національний рекорд України в номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Учасники заходу під час встановлення цього рекорду виконуватимуть церковний гімн України «Боже Великий Єдиний». До уваги жителів та гостей міста Чорткова. Сьогодні вперше у Чорткові встановлення рекорду України. Чортківська міська рада запрошує носителів імен Петро, Павло, Павліна, Павлина, Петра, Петрунеля взяти участь у встановленні рекорду України у номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Ми чекаємо на вас сьогодні, 12 липня, у День християнського свята верховних апостолів Петра і Павла і Дня міста Чорткова. Початок реєстрації учасників о 10:00. Місце проведення – подвір'я Катедрального собору Верховних апостолів Петра і Павла. Під час реєстрації усім учасникам встановлення рекорду України необхідно мати документ, що посвідчує особу. І ще одна подія у Чорткові. Сьогодні о 14:30 в Чорткові на вулиці Ринок 53 відкриють меморіальну таблицю, присвячену австрійському письменнику і публіцисту Карлу Емілю Французу. Він був родом із Галичини і свого часу навчався в школі при монастирі домініканців у Чорткові. Захід приурочили до 170-ї річниці від народження нашого земляка. В програмі розповідь про француза, читання фрагментів творів письменника і камерний концерт у виконанні Бучицького інструментального ансамблю «Опус». Зазначу, минулого року у кількох школах, коледжах та бібліотеках Тернопільщини відбулися інформаційно-просвітницькі заходи, спрямовані на популяризацію творчості француза. За кошти, надані урядом Німеччини, у Чорткові відкрили перший в Україні пам'ятник письменникові. Сьогодні Міжнародний день фотографа. І до цього свята в арт-галереї «Бункер Музу» відбудеться фотоконкурс. Згідно з його умовами, у фотографів-учасників буде 3 години, щоб зробити світлини на 3 теми. Їх назвуть на початку квесту о 15:00. Виставку світлин і переможців оголосять теж сьогодні о 20:00.
Ми організовуємо фотокрос. Давненько не відбувалось подібних подій в нашому місті, тому ми вирішили кинути виклик тернопільським креативним людям, які дивляться на світ через об'єктив. Це як аматори, так і професіонали. В принципі, будь-хто, хто бажає взяти участь, може долучитися і за обмежену кількість часу, саме 2,5 години, зробити світлини на певні теми, які ми виберемо випадковим чином. В цьому вся є загадка. Ти приходиш, ти не знаєш, що тебе чекає, а це може бути невагомо. Місць, чи прохолода, чи ще якесь таке абстрактне поняття. І необхідно буде швиденько зробити не просто світлину, а гарну світлину, яку ми потім представимо на нашій фотосушці. Тобто перша частина – це конкурс, друга частина – це фотовиставка, де кожен охочий зможе вибрати найкращу, на його думку, роботу. І, власне, авторів кращих світлин ми ще й відзначимо від себе. Тривають змагання на навчально-спортивній базі «Колос» у Підгородньому. Це всеукраїнські змагання з біатлону. Сьогодні день третій. Змагатимуться на лижероллерах 70 хлопців та дівчат від 12 до 17 років з Тернопільської, Івано-Франківської і Львівської областей, повідомляє тренер з біатлону Олег Маркушин. А наша кореспондентка Богдана Сарабун бачила день другий. Учасники всеукраїнських змагань з літнього біатлону змагаються у спринтерській гонці зі стрільбою на дистанції 3 кілометри. Спринтерська гонка, тобто стрільба на двох рубежах, стрільба лежачи і стоячи. Спринтерська гонка включає серед юнаків дистанцію 3 кілометри, після кілометра стрільба лежачи, якщо відстрілюють штрафними кругами, 75 метрів штрафний круг, стрільба стоячи і третій круг фінішний. Також на біатлонній базі проходять обласні змагання для дітей віком від 4 до 11 років, хто ти майбутній олімпієць. Дівчата та хлопці біжать на дистанції 500 метрів без стрільби. Стартували 14 хлопців 2007, 8, 9 та 10 років народження. Вони мають пробігти 500 метрів. Наймолодші учасники змагань «Хто ти, майбутній олімпієць?» разом з батьками біжать 200 метрів. Серед них 4-річна Вікторія Тарасюк. Сьогодні буду бігати. Судді фіксують час учасників обох змагань і визначають переможців. Призерів нагороджують медалями, грамотами та подарунками. Учасникам обласних змагань «Хто ти, олімпієць?» вручають блокноти та значки Федерації біатлону України. Я бігла крос дистанцію 500 метрів і зайняла друге місце за стрільбу вчора, а нині за друге місце за крос. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. Відбулася зміна останнього суперника футбольного клубу «Нива Тернопіль». Запланований на 12 липня поєдинок проти ФК «Калуш» не відбудеться. Натомість сьогодні «Нива» зіграє проти ще одного суперника у другій лізі народного клубу «Верес». Матч відбудеться у селі Білокриниця, що в Кременецькому районі, повідомив прес-секретар «Ниви» Андрій Тихий. І наостанок ще один спортивний анонс. 15 липня об 11 годині на Циганці відбудеться турнір з пляжного волейболу. У змаганнях візьмуть участь чоловічі та жіночі команди. Вік гравців – від 18 років. Склад команди – 2 учасники. Кількість команд не обмежена. Змагання проводяться за офіційними правилами пляжного волейболу. Реєстрація розпочнеться о 10 годині, каже директор Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Це усі новини поки що на цю пору. Зустрінемося о 8:00.